Проблема переробки та утилізації відходів садової рослинності рано чи пізно постає перед кожним власником присадибної ділянки. Справжньою знахідкою в цьому випадку є садовий подрібнювач, який дозволяє значно прискорити весь процес. Магазин «Добрий господар» рекомендує. Малошумный электрический измельчитель «Штиль ЖЕ-140Л» – это незаменимый помощник для тех, кто имеет приусадебный участок. Он надежный, долговечный и обладает прекрасными техническими характеристиками. Агрегат укомплектован мощным электрическим двигателем, что позволяет легко перерабатывать твердый и крупный садовый мусор. Серцем потужного і безшумного GE-140L є особливий вальцовий пристрій із міцним валиком, що повільно рухається. Він миттєво перетворює гілки дерев і кущів на цінний компост, при цьому працює тихо, з мінімальними вібраціями. При помощи такого измельчителя ви легко і быстро избавитесь від садового мусора і веток діаметром до 40 мм. Хмиз повільно самовтягується за допомогою шестерень, оптимально подрібнюється і потім потрапляє у прозорий контейнер об'ємом 60 літрів. Корпус GE-140L ізготовлений із ударопрочного пластика. Крім того, він усилений металічною рамою, яка способствує кращій курсовій устойчивості. Щоб ефективно подрібнювати дуже розгалуджені гілки, виробником розроблений практичний завантажувальний отвір у формі листка конюшини. Ветки медленно проходять через спеціальний ножевий валик. В случае заклинювання можна включити обратний ход. Также имеется блокирующая система двигателя, которая срабатывает в том случае, если контейнер закреплен неправильно. У випадку, якщо на ножовий механізм намоталося сире садове сміття і заважає продуктивності роботи, цю незручність легко усунути, відкрутивши на задній панелі 4 гвинта і очистивши валик. Ця модель подрібнювача до того ж оснащена функцією самозагострювання ножів. Досить підтягнути гвинт збоку. Штиль GE-140L. З ним легко, удобно і екологічно. По закінченні роботи вміст кошика можна відправити до компостної купи для достигання цінного органічного добрива або використати у якості мульчі. А в сам контейнер опустити електричний подрібнювач для економії місця при зберіганні чи транспортуванні. Маючи такого садового помічника, ви можете зекономити на купівлі органічних добрив. А ще уникаєте захаращеності ділянки, адже GE-140L зменшує об'єм твердих садових відходів на 75%. А придбати GE-140L можна у зручний для вас час у магазині «Добрий господар».